Запоріжанка Ксенія Лоткар щорічно прикрашає штучну ялинку. Має 5-річну кішку Боню та 2-річну собаку Мері. Каже, кішка дуже любить знімати ялинкові іграшки і гратися ними разом з собакою. Тож цьогоріч вирішила змінити спосіб встановлення ялинки. Раніше ми її встановлювали просто на підлогу, але вона була дуже нестійка, завалювалася, і киця її завалювала дуже швидко. А також вона знімала різноманітні бантики, кульки, і це все валялося по всій хаті. Зараз ми придумали таку табуретку, яку я обліпила пакувальним папером під колір ялинки, і киця не може вже забратися на табуретку та зробити шкоду ялинці. І це дуже-дуже зручно. Собаці це цікаво, але вона, у силу того, що вона дуже маленька, вона не може застрибнути. Але коли киця скидає будь-яку іграшку, собака з радістю її розтріпує. Ксенія каже, що ялинку завжди встановлюють біля вікна, бо гарно вписується в інтер'єр, а також, на її думку, це безпечне місце, аби уникнути ймовірної пожежі через неправильно закріплену штуку. Штучну красуню. Я взагалі не встановлюю біля розеток десь, і я опасаюсь чіпляти гірлянди. Працівники ДСНС у Запорізькій області та інші фахівці нагадали правила безпечного встановлення новорічних дерев вдома та зазначили, що не лише сама ялинка може стати причиною загорянь, а й іграшки на ній. Забороняється встановлювати ялинку. Забороняється встановлювати ялинку поблизу теплогенеруючих приладів, батарей, обігрівачів та іншого. Ялинку потрібно встановлювати таким чином, щоб вона стійко знаходилася на підлозі, уникаючи можливості перевертання. Це перше. Наступне. Іграшки ми обираємо для прикрас, які виконані з негорючих матеріалів. Тобто це скляні іграшки, спеціальні іграшки, виконані з негорючого пластику. В жодному разі ми не використовуємо прикраси, які можуть загорітися. Це іграшки з паперу та вати. Зберігання кислорода в повітрі составляє... Склад кисню у повітрі складає 20%. Окрім кисню, до загоряння ялинки може призвести тепло, вітер, накопичення пилу. Ксенія Лоткар розказала, що при прикрашанні квартири до новорічно-різдвяних свят враховує всі протипожежні правила. Особливу увагу приділяє гірлянді. Завжди перевіряє, чи вимкнула її, як і інші прилади, коли йде з дому. Обирали ми гірлянду, щоб вона була довга на всю стіну, тому що на вікно ми чіпляти побоялися, на штору також люди її чіпляють на штору, але це знов-таки може викликати пожежу, ми боїмося цього. Вибирали, щоб вона була подовше, мала хоча б 4 кольори, і ця коробочка, вона перемикає режими блимання гірлянди. Вона в тебе працює тільки від мережі, чи там є батарейка? Вона працює тільки від мережі, і ми її вмикаємо тільки, коли вдома. За словами головного інспектора відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Сергія Мельника, гірлянда має бути у справному стані, без пошкодження, також повинні бути справні розетки та штепсельні з'єднання. Використовувати новорічні гірлянди, які сертифіковані в Україні. На упаковці даної гірлянди повинна бути позначка. Це трьохлисник, який знаходиться у напівколі. Цей знак означає, що виріб пройшов певні випробування та його можна використовувати в побуті. За словами головного інженера Запорізької регіональної дирекції Володимира Почоси, краще використовувати низьковольтні гірлянди, бо в таких випадках менша ймовірність загоряння новорічного приладу. Найбезпечніші гірлянди – це ті, які маловольтні, тобто це світлодіодні, які потребляють дуже маленький ток. Це на батарейках або на акумуляторах. А взагалі на сьогоднішній день у нас дуже багато гірлянд, які від 220, від мережі нашої. Тому моя порада – краще всього купувати саме сертифіковані гірлянди, якщо це 220 вольт. Чому? Тому що вони дають, виробник дає гарантію на продукт, який вони випускають. Гірляндами можна прикрашати не лише ялинку, а й кімнату, робити її частиною декору. Перед святами їх розвішують вдома, в офісних приміщеннях та у будівлях в цілому. Як зазначив старший викладач кафедри охорони праці та навколишнього середовища Запорізької політехніки Олександр Курков, також варто звертати увагу і на світло, яким горить гірлянда. Новогодня гірлянда
Новорічна гірлянда може впливати на здоров'я людини. Мерехтіння вогників може призвести до депресії і нападів епілепсії. Найбільш небезпечні світлодіодні лампи, бо їхнє яскраво-холодне світло впливає на мозок і викликає відхилення в ритмі його роботи, що може спричинити різноманітні захворювання. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.